З 1 серпня в Україні діють нові правила мобілізації. Про це неодноразово повідомляли у ЗМІ. Про те, чи змінилась процедура видачі повісток та що ще передбачають нововведення – далі у сюжеті. Загалом в Україні є 4 види повісток. Проте, згідно з законом, під час воєнного стану призов на строкову службу не відбувається, тому відповідних повісток не видають. Тож наразі в Україні їх 3. Для уточнення облікових даних – це для людей, які з тих чи інших причин не з'явились до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І щоб уточнити дані, можливо, змінився сімейний стан, кількість дітей збільшилася, людина переїхала. Інші види – стосовно проходження військово-лікарської комісії, виписуються для того, щоб визнати ступінь придатності до військової служби тих чи інших громадян. Вони проходять військово-лікарську комісію, згодом проходять психологічні дослідження і визначається вже ступінь придатності до служби і в яких саме військах вони можуть продовжувати службу. Мобілізаційне розпорядження вже видається тоді, коли потреба є в людині з її військово-обліковою спеціальністю, яку, можливо, вона здобула раніше, проходячи або ж військову службу за контрактом, строкову службу раніше. Ці повістки залишилися і після 1 серпня, проте певні зміни будуть для солдатів строкової служби. Тепер вони за бажанням можуть бути переведені до категорії мобілізованих. Регламент уповноважених осіб, які вручать повістки, не змінився. Так само вручають уповноважені особи територіальних центрів комплектування, можливо, голови ОСБ так само можуть вручати, працівники поліції при ідентифікації особи. Особливо змін немає, вони, в принципі, були і раніше. Закликаю громадян не панікувати, і якщо вам все-таки вручена повістка, то це не значить, що сьогодні ви отримали повістку, а завтра ви вирушаєте на фронт. Є певні дії, алгоритми, які мають бути виконані і працівниками територіальних центрів комплектування, і, зокрема, самими громадянами особисто. У Черкаському центрі комплектування повістки виписує Павло Жилін. Чоловік вже був на передовій. Спочатку повномасштабного вторгнення на Київщині, потім на Бахмутському напрямку. Там і отримав важке поранення. Внаслідок обстрілу Павло втратив руку. Написали рапорти, хто хоче на схід. Поїхали ми в схід, на схід, на Солидар, на підкріплення першого бату. Ну, а там я такого ще не бачив. В Бахмуті. Отримав поранення. І так нелепо. Купив собі Ниву, виїхали, я там труп в Ниву накидав, ну, РПГ-7Б. Боєприпасів, води, загрузилися, спальні мішки, виїхали. Тільки спішились і нас почали поливати. Головне, на що військовий хотів би звернути увагу керівництва країни – нестача техніки на передовій. На ротацію хлопці треба, щоб поміняти, щоб хлопці звідти прийшли, відпочили трошки. Помились, побрились і обратно в бой, як то кажуть. Але важливіше – це арта, взаємодія з артилерією, розвіддані. Розумієте, поначалу цього всього не було. Поповнення армії новими військовими – це можливість відпочити захисникам на найскладніших напрямках, а країні – не втратити кордони. Це конституційний обов'язок кожного громадянина, найперше. І все ж таки війна нас триває. Люди, окрім того, що треба якийсь перепочинок тим військовослужбовцям, які виконують бойові завдання, на жаль, у нас є втрати, є загиблі, є поранені. І треба, щоб це все зупинити, так би мовити, відновити наші кордони. Для цього треба також військовослужбовці, які будуть це продовжувати. Крім того, Аліна Кривошая зазначає, що за неявку до військкомату передбачена відповідальність. Передбачена відповідальність за порушення військового обліку або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Навіть якщо зараз юнаки досягують гранично 27 років, їм необхідно змінити своє приписне посвідчення на військовий квиток. Вони цього не роблять, це також порушення військового обліку, що тягне за собою адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.